На цій касеті, якщо вірити монахам Зафону, записана пісня, яку співають янголи. У 90-х роках минулого століття один з паломників на Афон серед ночі почув дивні звуки, які лунали з порожнього храму. Чоловік зазирнув у вікно церкви і побачив, що всередині співають янголи. Телефонів з відеокамерами тоді не було, зате у чоловіка був старий магнітофон, на який він і записав цю пісню. Монахи Афону вважають цей запис матеріальним доказом існування Бога. Серпень 2016 року. Мережу підриває відео, зняте у католицькій каплиці Святого Христа на півночі Мексики. Прямо посеред служби статуя розіп'ятого Ісуса раптом розплющила очі. Греко-католицький священик Валерій Храбатин 10 років прожив у Італії. Він на власні очі бачив диво, яке науковці досі пояснити не можуть. На очах у тисяч вірян статуя Діви Марії зробила крок і почала перебирати чотки. Хтось з паломників зафільмував, не було ані вітру, тобто було спокійно, але вервиця, яку тримала Богородиця в своїх руках, дуже сильно почала рухатися і виглядало так, немовби Богородиця в своїх пальцях перебирає зернята цієї вервиці. Це сталося у 2005 році у храмі Святого Петра в містечку Ачера під Неаполем. З тих пір під дверима костелу щодня чатують сотні людей. Навіть попри те, що статуя більше жодного разу не ворушилася, люди прагнуть її побачити. Під дією масового гіпнозу можна людей просто переконати в тому, що воно рухається. Тобто воно може і не рухатись, вас просто переконують в тому, що воно рухається. Наприклад, Ісус Христос зробив із води вино. Були такі досліди, коли люди під гіпнозом пили звичайну воду. В одних випадках відчували смак вина, в інших – пива. Вони справді хмеліли, веселилися. Тобто всі дива мають матеріальне пояснення. Утім, версія про гіпноз не працює, коли дива залишають цілком матеріальні сліди. 2016 рік. Болівія. Люди, що прийшли на службу до церкви, раптом побачили, як по білосніжним щокам мармурової Діви Марії стікає червона рідина. Аналіз, який учені провели над зразками, довів – кров справжня, і вона – жіноча. Віруючим подобається, що от воно червоніє, значить туди багато людей приходить. Люди настільки себе можуть чомусь переконати, що у них навіть з'являються стигмати і тече кров. От ви ставите камеру. Рік, да? От там другий, третій, вона стоїть, трансляція онлайн, і воно з'являється. Ви дозволяєте всім все перевірити. Кров Святого Януарія – одна з найбільших загадок сучасного християнського світу. Це диво, яке відбувається тричі на рік упродовж останніх 1500 років. Його кров зібрали, з роками вона висохла, священник бере цю чашу, заходить до купелі, починає чашу трясти, і буро-червоний порошок, нібито висушена кров, перетворюється на рідину. Висохлі залишки крові Януарія зберігаються у Неаполі у двох герметично запаяних скляних колбах. Увесь рік кров на вигляд нагадує порошок. Але є три дні, коли у одній із колб вона раптом перетворюється на рідину і починає закипати. Виселені ці ампули з кров'ю, і кров, немовби бурлити, починає ставати природнього плинного стану.
Але також варто пригадати, що це не завжди відбувається в день свята. Тобто не є так, що по наказу, бо цей день відбувається це знамення. Часом є так, що знамення відбувається швидше, пізніше. Часом, власне, після завершення молитв. Орієнтовні дати чуда. День смерті святого Януарія, 19 листопада, 16 грудня, коли неапольці вижили під час виверження Везувію. Та перша неділя травня – день, коли мощі святого перевезли до Неаполю. Італійці вірять, через кров Януарія Бог посилає людям знамення. Якщо кров святого Януарія далі залишається згущеною, слід чекати або виверження вулкану, або землетрусу. Досі таке траплялося тільки тричі. У 437 році під час землетрусу, у 1537-му того року 40 тисяч неапольців померло від чуми. Востаннє кров не закипала у 1939-му перед початком Другої світової. Люди з Неаполя кожного разу приходять його свято запитатися, чи очікувати нам чогось, чи ти молишся далі за нас, чи ти є з нами, тобто допоможи.